Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. І сьогодні поговоримо про новини з Радивилівської громади. У технічному парку Радивилівської громади стратегічно важливе поповнення. Це мобільна освітлювальна вежа із потужним генератором від Говерла проєкту «USAID в Україні». Міський голова Микола Карапетян підписав акт прийому передачі важливого обладнання, яким у громаді буде забезпечуватись альтернативне освітлення у критичних умовах, зокрема при виникненні надзвичайних ситуацій або ж проведенні невідкладних аварійно-відновлювальних робіт у темну пору доби. Мобільну вежу можна швидко розгортати на локаціях, де вона необхідна, тож надалі обладнання буде використовуватися комунальним підприємством для потреб Радивилівської громади. Щира вдячність від громади Говерлі проєкту «USAID в Україні» за цінну допомогу. Ваша співпраця сприяє підвищенню ефективності роботи комунальних підприємств, що є важливим кроком у забезпеченні стабільної роботи місцевих служб, зокрема в умовах надзвичайних ситуацій воєнного часу. У Радивилівській громаді привітали та відзначили освітян. У переддень професійного свята працівників освіти Радивилівська міська рада вшанувала тих, хто щодня навчає і виховує підростаюче покоління, формуючи майбутнє нашої держави. Урочистості цієї нагоди відбулися у залі засідань міської ради, де з вітальними словами до освітян звернувся міський голова Микола Карапетян. Він подякував за сумлінну працю, невтомну відданість своїй справі та високий професіоналізм, який наші педагоги демонструють у щоденній роботі. Також до привітань долучилася очільниця відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Радивилівської міської ради Ірина Ковалевська, підкресливши вагомий внесок освітян у розвиток Радивилівської громади та виховання справжніх громадян України. Грамотами Радивилівської міської ради, а також відзнаками Радивилівської об'єднаної територіальної організації працівників освіти і науки України та Департаменту освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації були нагороджені кращі працівники освітніх закладів громади. Особливі слова подяки та визнання були висловлені Тетяні Ксьонзик, учительці української мови та літератури Радивилівського ліцею номер 1, яка стала переможницею всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2024». За свої високі досягнення у професії та виняткові педагогічні здібності вона отримала подяку Міністерства освіти і науки України, підписану особисто міністром Оксаном Лісовим. Міський голова, вручивши нагороди, наголосив, що саме освітяни є ключовими творцями майбутньої нації, адже вони виховують не лише майбутніх фахівців, а й гідних, освічених громадян, що вміють мислити, творити та змінювати світ. Дякуємо за наполегливу роботу, натхнення і любов до дітей. Ваші знання та інтелект – це освітній імідж усієї громади. Гордимося тим, як авторитетно виглядає Радивилівська освітня галузь на всеукраїнському рівні. Бажаємо міцного здоров'я, невичерпної енергії та нових звершень. Загалом у Радивилівській громаді працюють 572 працівники освіти, з них 364 педагоги, які щодня вкладають свої знання, талант та душу у навчання – і виховання дітей та молоді. Разом ми будуємо міцну та освічену Україну. У Радивилівському ліцеї номер 2 розпочалась декада юного патріота, яка триватиме до Дня захисника та захисниці України. Яскравим стартом став патріотичний квест «Ми роду козацького діти. Землі український цвіт» для 3-х та 4-х класів. На 5 локаціях діти змогли випробувати свої знання та навички у вікторинах про символи, видатні особистості України, заспівати народних пісень. Адже патріот – це той, хто любить саме свою країну і все про неї знає. А тим часом у Сестрянинській гімназії Радивилівської громади провели козацькі забави. Їхали козаки здобувати славу і співали пісню свою величаву. Вдар кінь копитом шаблі забрящали, їх дівчата в досвіта проваджали. Козаки, українські козаки, і до бою, і до танцю мастаки. Козаки, українські козаки, сильні, дужі і відважні паруки. Воювали за Україну неньку, бороздолали здолали браві козаченьки, щоб була в країні і слава, і воля, щоб була щасливою наша доля.
козаки, і до бою, і до танцю мастаки. Козаки, українські козаки, сильні дуже і відважні паруки. Додому пили мед, горілку, юнок цілували, і до ранку гопака. Сім кроків до здорового серця. Фахівці Радивилівського структурного підрозділу Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб відвідали та провели захід у Радивилівському ліцеї номер 2 імені Павла Григоровича Стрижака із учнями 6 А класу. Так, 27 вересня, до Всеукраїнського дня серця, який відзначається 29 вересня, захід був проведений в ігровій формі, щоб привернути увагу учнів до здорового способу життя. Презентація, яка була представлена учням, ознайомила їх із корисними звичками, щоб вберегти серцево-судинну систему. Сім кроків до здорового серця – це рекомендації, які допоможуть підтримувати серцево-судинну систему у хорошому стані. Ось ці важливі кроки. Контроль рівня холестерину, артеріального тиску, ваги, рівня цукру в крові, а також здорове харчування, фізична активність і відмова від куріння та зменшення стресу. Ці прості, але ефективні кроки допоможуть зберегти серце здоровим та знизити ризик серцевих захворювань. Хочемо висловити подяку класному керівникові та учням за активність і підтримку. Разом ми робимо наше серце здоровішим. Історія – це ліхтар у майбутнє, який світить нам з минулого. Чудова нагода засвітити його ще яскравіше була у здобувачів освіти 2 Б-класу Радивилівського ліцею номер 1, адже вони відвідали Радивилівський краєзнавчий музей. Цікаві розповіді про минуле дали змогу відчути зв'язок із предками. Діти розглядали експонати та шукали відповіді на безліч запитань. Щиро вдячні Олесі Шикало за гостинний прийом, бо інтерес до своєї історії – це міцний фундамент, на якому будується наше майбутнє. Традиційно з нагоди Дня Козака в рамках шкільного етапу Всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» у Радивилівському ліцеї номер 2 імені Павла Григоровича Стрижака відбувся конкурс строю і пісні «Впоряд», у якому юні учні продемонстрували свої знання та вміння зі стройової підготовки. Поплач не дав нікому ще свободу.
Отож, на цьому у мене все. Слава Україні! Героям слава!